підняли, укріпили, на деяких ділянках відновили. Дамбу річки Боржава у селі Вільхівка на Іршавщині реставрували. Дамбу почали робити, фактично безпосередньо приступили десь на початку жовтня. От уже дамба на нижньому полі, на нижньому вже готова майже, на верхньому теж. До нового року будівельники обіцяють нам закінчити дві дамби. Ще в нас потім на слідуючий рік є ще дві дамби, які закривають другу половину села. Нагадаємо, у грудні 2017 року дамба річки Боржава не витримала, і велика вода затопила майже 230 дворогосподарств села Вільхівка. А у понад 60 будинках на 5 вулицях вода була всередині. Збитки сягають понад 1 мільйон гривень. Крім того, приблизно на 1 300 000 гривень пошкоджено об'єкти інфраструктури. Наразі понад 2 кілометри дамби відновлено. Порядка 6 мільйонів гривень, які були виділені з державного бюджету, з резервного фонду на ці роботи, десь порядка 1,5 кілометрів. Це те, що, як говориться, по деньгам. Реально робота зроблена більше, тобто там порядка 2 кілометрів. Значить, то фінансування, яке прийшло в цьому році, тобто воно повністю вже освоєно, дамба відреставрована. Олександр Горін каже, на наступний рік у рамках цього ж проєкту спорудять нову дамбу вартістю 7 мільйонів гривень.